Роберт Фокс, журналіст London Evening Standard. Вітаю в нашій програмі, пане Фокс. З Новим роком вас! З Новим роком вас також, і ми почнемо з останніх новин від Politico. За даними Politico, Володимир Путін є найбільшим лузером 2024 року, тому що він втратив свої бази в Сирії. Він не зміг допомогти Башару Асаду утриматися при владі, а також не зміг досягти всіх своїх військових цілей у війні проти України. Як ви можете на це відреагувати? Почнемо з того, що ви тільки що сказали. Невже він думав, що ця війна триватиме 3 роки і більше? Цілком очевидно, що ні. І ми знаємо, як готувалися російські війська, включно з формою для параду перемоги за 10 днів. Значить, щось пішло не так. І я думаю, що йому дуже важко, і ми зараз говоримо про самого Путіна, йому важко змиритися з фактом провалу. Я вважаю, що справа в тому, що він не має успіху і не зможе зіграти на своїх відносинах з Трампом. І я не думаю, що це буде так просто, як Володимир Путін міг уявити собі півроку тому. Що стосується ситуації, то я з вами згоден. Він робить ставку на важке озброєння та велику кількість солдат, які тиснуть на українські сили вздовж фронту. Але те, що за цим стоїть, я думаю, буде дуже цікаво. Тому що ми тільки зараз починаємо бачити в Москві. У напрямку економіки. У тому, як діє Кремль, деякі незначні ознаки паніки. Якими ви бачите основні індикатори цієї паніки в Росії, в Москві, в Кремлі? Я думаю, що це залежить в основному від однієї людини, і це не Володимир Путін. Йдеться про Ельвіру Набіулліну, голову Центрального банку, бо якщо подивитися на цифри, то вони, чесно кажучи, виглядають не дуже добре. У них є інфляція, яка неухильно зростає. Вона ось почне рухатися в дуже прискореному темпі. У них процентна ставка знаходиться в межах 21%, проте важко зрозуміти, скільки вона становить насправді. Це мінімум 21%, але може досягати і 23%. А санкції шкодять Росії через підвищену активність, про яку ми маємо поговорити, як і про тіньові флоти та їхню діяльність. Також я хотів би додати до цього, економіка Росії перебуває під тиском, і ми побачимо, якщо вони не зможуть знайти якесь чарівне рішення. До літа вона зазнає реального тиску. Є багато різних причин. Це демографічний тиск, зайнятість населення, питання самої військової промисловості. І, чесно кажучи, на що ми теж маємо звернути увагу, якщо ви згадали про Сирію, і я з цим згоден, це союзники, які зазнали провалу. Тому ми маємо за цим спостерігати. А тим часом це питання великої стійкості, адже я боюся, що Росія в найближчі 2-3 місяці справді спробує завдати удару Україні, діючи своїм звичним способом, атакуючи цивільне населення. Як, на вашу думку, ці невдачі російського диктатора Володимира Путіна можуть вплинути на його відносини з Дональдом Трампом? Я думаю, що це буде дуже складно. Тому що Трамп завжди, у всякому разі, в минулому, бачив Путіна. Я б сказав, як споріднену душу. Я чув від однієї людини, яку я добре знаю, хто бачив їх обох разом, що вони 2 нарциси, які вважають себе великими лідерами. І найцікавіше в Трампі Путіні те, що кожен з них думає, що він розумніший за іншого. І я думаю, що це буде дуже складна ситуація. Давайте подивимося на Трампа. Трампу подобаються угоди. Він лідер, який керується принципом вигоди, якщо можна так висловитися. Йому подобається щось лагодити, щось робити. Книга, яка стала для нього основою, це «Мистецтво угоди». З огляду на це, ви повинні добре розуміти, що Трамп не любить довгих перемовин. Він не любить великих воєн. Він не любить тривалості.
І у нього дві складні проблеми, яких він спробує позбутися. Одна в Європі, якою є Україна. А друга – це зростаючі вимоги з боку Нетаньяху, ще одного дуже складного союзника. Я думаю, що Трамп буде обурений кількістю грошей і зброї, які він повинен вкласти в Ізраїль. Але повертаючись до України, про що ми й говоримо? Я думаю, що Трамп спробує зробити, і це досить очевидно з того, що його представник в Україні. Кіт Келлог вже заявив, що швидкої угоди не буде. Тому що Путін залишається при владі, його там утримує військова машина. І він не дуже хоче закінчувати все це найближчим часом. Це означатиме певне переосмислення з боку Трампа. Але він покладе більше відповідальності на європейців. А до європейців я відношу Великобританію. І вони зараз виглядають дуже слабкими. Чи очікуєте ви, що Росія та Володимир Путін спробують загальмувати переговори між Росією, США та Україною? Намагатимуться заблокувати цей процес, якось просто сповільнити його. Лише для того, щоб виграти більше часу для досягнення Росією своїх цілей. Я думаю так. Я думаю, що вони спробують затягувати це. На них чекає багато сюрпризів. І я думаю, що зараз у нас справжні проблеми через те, що йде, безсумнівно, гібридна війна у Західній Європі. І це в першу чергу стосується Західної Європи. Я маю на увазі морські лінії зв'язку, особливо газо- та нафтопроводи під океаном, і, перш за все, кабелі зв'язку, адже у нас просто було занадто багато випадків, коли відбувалося їх пошкодження. Фінляндія у відповідь затримала екіпаж і танкер Eagle С. І, здається, з цього можна отримати набагато більше вигоди, тому що Eagle С був не просто якимось старим танкером, а, знову ж таки, танкером, який значною мірою є частиною темного флоту, тіньового флоту, дуже важливого для Росії. Вони таким чином пробували здійснити свій експорт, зокрема експорт нафти, як і в попередньому випадку з китайським кораблем, заарештованим данцями, а потім відпущеним, який тягнув за собою якір і перерізав кабелі. Eagle С відрізняється тим, що він, схоже, був обладнаний для ведення війни, для відстеження, спостереження, дуже витонченого втручання в рух військово-морських сил НАТО. І я вважаю, що НАТО, зокрема європейське НАТО, дійсно має активізуватися, особливо щодо Балтії. Але, звісно, Путін, будучи Путіним, на цьому не зупиниться. Він спробує розширити цю гібридну війну і далі. І я думаю, що це спричинить багато неприємностей і в Арктиці. Чи розглядаєте ви цей випадок з кабелями в морі як акт війни з боку Росії? Це частина цієї фази, в якій ми перебуваємо. І це дуже важливо відзначити. Як і для наших глядачів, так і для вас, українців. Я думаю, вам навіть важко уявити, наскільки складно західним європейцям, особливо британцям, зрозуміти будь-яку ідею про те, що війна була запущена у 1989 році. Джеймс Бейкер III виголосив велику промову перед державним секретарем у Берліні. Вітаючи настання епохи дивідендів миру. Епоха дивідендів миру так і не настала. Але вважалося, що історія завершилася або, принаймні, взяла паузу, якщо скористатися термінологією відомої книги, яка вийшла у 1992 році, «Кінець історії та остання людина» Френсіса Фукуями. У цьому дусі стверджувалося, що ліберальна західна демократія, змішана економіка та економіка вільного підприємництва переможуть. Це справді і остаточно закінчилося. Отже, зараз ми живемо в період ні війни, ні миру. І війна приходитиме не лише з дула гвинтівки, танка чи ракети, вона набуватиме дуже різних форм, і саме це робить Путін. І ми також маємо стежити за тим, що намагається зробити трикутник Росія, Китай і Північна Корея.
Іран дедалі менше фігурує в цій картині, але, ймовірно, він буде четвертим, щоб утворити квартет. Це не війна, не мир, а протистояння. Якщо це протистояння і порушення законів статуту ООН і прав людини, а також ведення війни, що вони роблять досить помітно, тоді ми перебуваємо в періоді війни. І я думаю, що до цього треба звикнути. Західній Європі справді дуже і дуже важко. І ви це яскраво побачите під час виборчої кампанії в Німеччині. Я хотів би також повернутися до теми про переговори між Росією, Україною та США. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Кремль не підтримує заборону Україні вступати до НАТО протягом 20 років і розміщення європейських миротворчих сил в Україні. Водночас Володимир Путін заявив, що буде відкритим для переговорів про припинення війни в Україні. Чи очікуєте ви, що ці переговори про припинення вогню в Україні будуть успішними на якомусь етапі в майбутньому? Чи очікуєте ви якихось успіхів у будь-який час? У довгостроковій перспективі – так. У короткостроковій перспективі – ні. Тому що я думаю, що ви абсолютно маєте рацію, коли вказуєте на останню заяву Лаврова, який каже, що вони навіть не приймуть обговорення паузи вступу України до НАТО, паузи на 20 років, і розміщення у вас на кордонах миротворчих європейських сил. Що активно обговорюється, як усім відомо, на жаль, і жах британців, меншою мірою французів. Адже саме британці та французи, ймовірно, змушені будуть організувати і очолити цю операцію. Але заяви Лаврова цікаві, чи не так? Лавров – це великий рупор Кремля, але не найбільший. Найбільший – це Медведєв, заступник, колишній прем'єр-міністр і президент, який говорить майже в апокаліптичних термінах про те, що не відбувається, або що вони можуть робити, або що вони можуть не робити. Лавров і Медведєв діють в рамках психологічної війни. Вони не обов'язково розкривають внутрішні думки Путіна, що породжує запитання. Хто радить Путіну і формує його мислення? Я думаю, що це дуже складне питання, щоб докопатися до суті. Очевидно, що це частина секюритократії Ради національної безпеки, відомих там діячів. Я вважаю, це ті, хто керує ФСБ, ГРУ, внутрішньою службою мерів Москви та Петербурга, а також батько та син Патрушеві – дві дуже важливі фігури. Але зараз виглядає так, ніби ми перебуваємо на новій фазі. Путін при владі вже 25 років. Новий етап путінізму та правління Путіна. Він хоче проголосити абсолютну владу, але вона тріщить по швах. Це як старий килим, що починає розповзатися по краях. Просто тому, що я можу це оцінити, адже я навіть старший за Володимира Путіна. Він намагається взяти на себе занадто багато у занадто багатьох різних напрямках, з дуже обмеженими ресурсами або більш дефіцитними ресурсами. Чому я так кажу? Давайте будемо розсудливими, у нього менше ресурсів, ніж він хотів би, щоб ми думали. І справжньою ознакою того, що ми побачили, як ви справедливо кажете, є те, що сталося в Сирії за останній місяць. Він насправді нічого не міг зробити, щоб врятувати Асада і його режим. Росія проводила хаотичні бомбардування, щоб зупинити повстанців під час їхнього маршу на південь від Ідлібу, але це було несерйозно. Цього було недостатньо. А потім за кілька днів вони намагалися відправити з Хмейміма чутливі матеріали наведення з батареями протиповітряної оборони С-400. З вашої точки зору, що може спричинити крах путінського режиму, і які фракції всередині Кремля, які люди можуть загрожувати особисто Володимиру Путіну?
Ми просто недостатньо знаємо. Ми знаємо, що він дедалі більше усвідомлює важливість власної безпеки. Є багато історій, які глибоко дослідив мій колега Люк Гардінг з The Guardian про двійників і так далі. Ми знаємо, що він не стоїть на місці. Він знаходиться під посиленим захистом. Він особисто надзвичайно обережний, що ми бачили під час ковіду. Ці надзвичайні образи, які справді виглядають досить дивно. Я не знаю, чи вони думали, що саме такою буде реакція більшості глядачів на ці неймовірно довгі столи, де він сидить на одному кінці, а хтось інший – на іншому. Це було щось на кшталт дуже хорошої голлівудської комедії, скажімо, до прикладу братів Маркс або Чарлі Чапліна у фільмі «Великий диктатор». Я маю на увазі, що він виглядає майже як комічна фігура, коли він це робить. До прикладу, він продемонстрував різносторонні прояви поведінки під час кількох останніх прес-конференцій. Відверто кажучи, переходячи до суті справи, саме тоді Москва і Петербург дійсно відчувають тиск, коли їм не подобається те, що відбувається, коли може бути більше атак безпілотників, але також і коли додому повертається занадто багато мішків з трупами. Дивно, як їм вдалося дійсно приховувати це до цього часу. І, за моїми скромними підрахунками, якщо вони продовжать так діяти, то такими темпами до березня у них буде понад 1 мільйон загиблих і дуже серйозно поранених, що є свідченням того, що вони не роблять виновків на полі бою і не є військово-компетентними. Можна згадати Велику Вітчизняну війну 1941-1945 років, а також жорстокий досвід російської авантюри в Афганістані 1979-1989 років. І ці речі мають свій вплив, але з моєї точки зору, дуже складно передбачити, коли настане переломний момент. Я майже впевнений, що ви маєте рацію, припускаючи, що це може призвести до того, що кінець цілком може прийти в 2025 році. І, з вашої точки зору, що може спричинити ще швидший крах російського режиму наступного року? І які фактори можуть відіграти в цьому найбільш значну роль? Я думаю, що це поєднання. Я думаю, економіка продовжить погіршуватися, тому що Росія не може торгувати. Це реальна історія. Ось чому ми бачимо відчай, пов'язаний з кораблями, цими тіньовими кораблями цього флоту, який вони намагаються вивести в море. Вони вже втратили 4 чи 5. 3 з них зламані, і найцікавішим, в певному сенсі, був Урса, на якому стався вибух, нібито, у машинному відділенні у Східному Середземномор'ї. Він перевозив важливе обладнання для Владивостоцької верфі для будівництва ядерних криголамів. І, як ми знаємо, Путін завжди наголошує, що для Росії Арктика дуже, дуже важлива. І вони претендують на неї все більше і більше. Бухти і затоки. Вони розглядають в якості своїх вод. У такому випадку їм буде дуже важко домовитися з Китаєм. І я думаю, що це буде проблемою, тому я думаю, що щось може піти не так на полі бою. Може статися щось катастрофічне, якщо станеться прорив, і якщо люди, як я вже говорив у Західній Росії, відчують себе дуже вразливими. Але я також думаю, що якщо так піде далі, то буде, наприклад, відправка більшої кількості північнокорейських військ, і я підозрюю, неминуче те, що китайцям це неабияк набридне. Що Сі Цзіньпін і його внутрішній суд, комітет із 7 осіб, справді будуть стурбовані тим, скільки це коштуватиме Китаю, але особливо наскільки це завдає шкоди тому, що вони намагаються зробити для встановлення свого глобального лідерства в південній частині Тихого океану.
У цьому є багато моментів, і найцікавіше те, що Путін, схоже, все менше і менше відповідає за те, що він робить. Він робить занадто багато. Він намагається дестабілізувати Молдову. Він досить успішно намагається досі дестабілізувати Грузію. Він дратує Азербайджан цією безглуздою заявою і напіввибаченнями за збиття азербайджанського літака над Грозним, що надсилає сигнал потенційним союзникам в регіоні. Він створює безлад на Балканах. Тепер, якщо це триватиме, якщо це створить ще більше труднощів для Європи, це не сподобається Трампу, тому що Трамп хоче, він насправді це має на увазі, хоче, щоб Європа відігравала більшу роль щодо власної оборони та безпеки з цілком зрозумілих причин. Якщо відверто кажучи, Путін просто буде до біса неприємним у всьому цьому, непослідовним. Я думаю, що Трамп від нього відвернеться. Єдина карта в дипломатії, я думаю, головна карта, яку Путін може розіграти, це якщо він зможе отримати якусь схему для переговорів, що підуть через Ілона Маска. Але Маск, я думаю, недовго перебуватиме у владних колах. Він надзвичайно успішний, і це битва двох дуже марнославних чоловіків. І я не думаю, що така самозакохана особистість, як Дональд Трамп, може залишитися з цією людиною, яка вважає себе за майже альтернативного президента Сполучених Штатів. Але через Маска є реальний шанс, я думаю, достукатися до Москви. Але чи погодиться Путін з цими умовами? Тому що як тільки війна припиниться, дуже ймовірно, що його правління як нового царя нової Росії може зупинитися також. Я також хотів би обговорити з вами тему Північної Кореї. За словами президента України Володимира Зеленського, в Україні вже загинули або отримали поранення понад 3000 північнокорейських солдатів. Чи вважаєте ви, що такі великі втрати можуть змусити Кім Чен Іна переглянути свою позицію, свою політику щодо допомоги Росії? Я не думаю, що цього достатньо для того, щоб змусити його змінити свою думку, бо він мало що втрачає. Він може дозволити собі втратити 100 тисяч чоловік. Це розрахунок, і він цілком може запропонувати до 100 тисяч чоловік, але я думаю, що це становить небезпеку для нього. Він бачить вигоду в тому, щоб мати цього нового союзника, Росію, щоб він міг вирватися з ізоляції. Знову ж таки, це, мабуть, викликає занепокоєння у Китаю, але він отримує нафту, можливо, їжу. І він отримує технології та розробки ракет, гіперзвукових ракет і супутників, якими він дуже захоплюється, а також розвиває промисловість ядерної зброї. Тому стосовно Кім Чен Іна, це безпрограшний варіант. Але небезпека в тому, що якщо це дійде до його народу, тому що чим більше північнокорейців вийде на вулиці, тим більша кількість, швидше за все, звідти втече. І це може чинити тиск, адже можливий такий сценарій, і західна розвідка стежить за цим дуже уважно, що може статися прорив у зв'язку з цим через 3 пункти пропуску там, де Північна Корея межує з Південною Кореєю, а також з Китаєм і Росією, і ці відчайдушні люди можуть піти на північ. Ми знаємо, що є значний витік із Китаю, із зовнішніх західних районів Китаю в Росію, коли в тундрі все тане. А от фермери, зневірені фермери, можуть намагатися повернути собі землю в Росії, і це десятки тисяч, якщо не сотні тисяч людей. Це справді може бути дуже мінливим. Чого я також боюся, коли йдеться про Північну Корею. Якщо ви подивитеся, то вона дійсно надзвичайно важлива. Пройшло більше 36 років. Після промови Бейкера про епоху дивідендів миру, і ось після запуску ракети «Орєшнік» по Дніпру. Путін дуже швидко робить 2 дуже публічні заяви. Він виходить на телебачення і робить заяву на засіданні, я думаю, ОДКБ. Я не знаю, чи це була Астана,
це все одно було десь, в одній зі столиць ОДКБ, де він це говорить, як ідуть справи, через що Орешнік був запущений нібито. Але удари Storm Shadow і Атакамс означають, що вони загрожують більш широкою війною не тільки в Європі, але і в Азії. І це призводить до побоювань південнокорейської розвідки, що Кім Чен Ін може розпочати атаку через лінію розмежування. Іншими словами, заморожена війна з 1953 року в Кореї може початися знову. Знову ще одна складність і в той час, можливо, ви пам'ятаєте, це минулого місяця, листопада, вони опублікували умови договору про взаємну оборону, узгоджені Кім Чен Іном і Путіним. А пункт 4 був дзеркалом статті 5 НАТО «Взаємна оборона. Якщо на нас нападуть, ми обов'язково прийдемо на допомогу іншому». Це було б ще одним зобов'язанням, яке Росії буде дуже важко виконати. Розглянемо також нещодавній інцидент з літаком азербайджанських авіаліній. Цей літак був збитий російськими системами протиповітряної оборони, повідомляє Reuters та уряд Азербайджану. Також Володимир Путін вперше вибачився за цей інцидент, проте не визнав відповідальності своєї армії за це. Як ви бачите ці вибачення від Володимира Путіна? Цікаво те, що він якось не заперечував, що це має якесь відношення до Росії. Люди знають, що можна бачити за допомогою супутників, і насправді, я думаю, що в цьому є досить зловісна сторона. І зловісна сторона полягає в наступному. Літак, наскільки ми розуміємо, з 4 або 5 джерел, які використовувало агентство Reuters, надсилав інформацію про те, що по ньому було завдано удару, коли він наближався до Грозного, і цілком зрозуміло, що це було. Це був ракетний комплекс «Панцер», який є ближньою внутрішньою обороною, як правило, для системи С-300 або С-400, а потім була заява, що район Грозного зазнав атаки безпілотників з боку України, і це великий літак, це МБР-190. І саме по його профілю дуже легко виявити різницю між ним і безпілотником. Але їм це не вдалося. А потім те, що вони зробили, схоже, запанікували. Тому що авіадиспетчери потім відправили літак, які знали, що щось сталося і їм потрібно посадити цей літак. Але вони не дали на це дозвіл, а відправили літак майже на 100 кілометрів далі, через Каспійське море до Актау. Авіабаза, а точніше, аеродром в Казахстані. І в процесі, і я думаю, що це дійсно тривожна річ, і це вказівка на майбутнє, що він заклинив, або вимкнув, або відключив GPS-навігацію до літака, тому вони сподівалися, я думаю, я маю на увазі, що у мене справді цинічна жахлива думка, що вони сподіваються, що все це впаде в Каспійське море. І так ніхто не дізнається про те, що насправді відбувалося. Але це говорить про прозорість. Це говорить вам про те, що, незважаючи на величезні зусилля. І, до речі, по всьому регіону є колосальні зусилля в російській інформаційній та дезінформаційній кампанії. Вчора я був на Sky News Arabia, відомому каналі для московського виробництва. І вони абсолютно чітко заявили, що я передав їм історію, яку вони взяли з Reuters, про те, що це сталося. Це була дуже велика втрата довіри до Росії. Скажімо так, тому що я думаю, що це дійсно стурбоване союзників, дуже близьких союзників, клієнтів, але союзників, таких як Азербайджан, клієнтів, як Казахстан. І я думаю, що в цьому і полягає важливість, але далі цього не вийде. Це не зміна у світі, а зміна погоди. Це зміна клімату того, як люди бачать свою безпеку та майбутнє.
Також президент Азербайджану Ільхам Алієв закликав Володимира Путіна, а також зажадав від Росії виплатити компенсації жертвам цієї трагедії, покарати відповідальних посадовців, хто збив цей літак, а також визнати відповідальність російської сторони. Чи очікуєте ви, що Росія виконає ці вимоги Азербайджану? Карати відповідальних посадових осіб, визнавати свою провину, визнати свою відповідальність, а також виплатити компенсації постраждалим від цієї трагедії. Це залежить від того, наскільки вони цінують альянс Азербайджану. Якщо вони це оцінять, то не визнають відповідальності, але виплатять компенсацію, причому виплатять компенсацію, не оголосивши про це. Азербайджан життєво важливий тим, що те, що ми зараз розглядаємо, це дуже складна ситуація між Азербайджаном, Росією та Іраном. І де зв'язок Азербайджану з Іраном дуже турбує Росію. І вплив Росії на Кавказ, особливо на Нижній Кавказ. Тому я думаю, що це дуже складне і Росія продовжуватиме. Як ми бачили, щоб розворушити ситуацію в Грузії, в Осетії. І навіть конфлікт протистояння в Нагірному Карабасі, якому ще далеко не кінець. Але є ще один момент. Якщо Росія не прозора в цьому питанні, подумайте, що робив цей літак Azerbaijan Airways. Це був звичайний рейс з Баку до Грозного. Чи означає це, що в районі, де багато активності дронів і ефективної активності дронів з Києва, це означає, що майже будь-який трафік комерційних авіакомпаній у цьому регіоні є вразливим. Ми знаємо, що повітряний простір час від часу закритий. Фактично в той час і приблизно в той час відбулося закриття. І трохи забило на сполох один з особистих ключових союзників Путіна – Рамзан Кадиров, який одразу висловив свої співчуття. Здавалося, він точно знав, що сталося. Тому це дуже важливе питання довіри. З цим я б погодився. А довіра – це те, що буде дуже важко для Путіна. Путін з такою великою мрією про те, що Росія буде великою європейсько-азіатською державою. Він ставатиме все більш залежним від Китаю, перш за все, від Китаю повністю. І він дуже сильно програє Китаю в тій сфері, де хотів досягти значних успіхів. А саме Африка і певною мірою Південна Америка та частини Азії, Південна Азія. Але насправді в Африці відбувається справжнє протистояння інтересів. І я думаю, що це вказує на те, що я постійно говорю, що Росія тепер повинна слідувати за Китаєм. І якщо до гіршого прийде найгірше, що Росія може просто стати клієнтом Китаю. Але це не обов'язково сподобається режиму Сі Цзіньпіна та Комуністичної партії Китаю. Дякую вам, пане Фокс, за ваш час і за вашу підтримку України. Було великим задоволенням говорити з вами сьогодні, і слава Україні! Дякую. Героям слава!